Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ось таку гарну, смачну святкову страву, як курячі гомілочки з картоплею. У вас буде одночасно і м'ясна страва, і гарнір. Отже, я купила 8 гомілочок, добре їх помила і надрізала край, так як ви бачите. В такому випадку вони краще промаринуються. Роблю маринад: 2-3 столові ложки сметани, дрібку солі, 2-3 столові ложки соєвого соуса, 2-3 чайні ложки гірчиці в зернах, а також приправу, яку ви хочете. Я брала приправу для курки. Добре перемішуємо, намагаючись зробити так, щоб маринад потрапив у ці надрізані краї гомілочок. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо гомілки у холодильнику на ніч. Чистимо десь 5, 6, 7 картоплин і ріжемо їх товстими шматками. Підсолюємо, я додаю перець, олію і добре перемішую. Це буде наш гарнір. Розкладаємо найкрупніші шматки на дно сковороди, у мене чугунна, які я постійно запікаю. І в кожен з них, якраз на 8 гомілочок, втикаємо 4 зубочистки. Втикайте їх таким чином, щоб серединка була вільна, тому що інакше центральна кісточка гомілки не дасть надіти їх, цю гомілочку, на зубочистки. І ось так у вертикальному вигляді розміщуємо усі наші гомілочки. Запікаємо до готовності, ось такий апетитний вигляд. Гомілочки виходять дуже запечені і рум'яні, а картопля просочується з м'ясним смаком і дуже смачна. Перед тим, як подавати, витягуйте зубочистки, тому раджу весь час використовувати однакову кількість, щоб потім хтось випадково не натрапив, а ви якусь не пропустили. Ось так виглядає м'ясо, ось так виглядає уже з гарниром. Дуже-дуже смачна страва, раджу всім. Смачного!